Президент Володимир Зеленський вже висловився з приводу святкування великодня цього року. Прошу редакторів показати цитату власне Володимира Зеленського. А я зацитую: Великдень зазвичай збирає у церкві багато людей, серед них і ті, хто приїхав з-за кордону. Тому зараз ми готуємо та вже скоро презентуємо проект Великдень вдома, який допоможе відсвяткувати це велике свято удома, не збираючись натовпами у церквах. Отже, до священнослужителів є зустрічне запитання: що це за онлайн проект Великдень вдома? Чи є вже якесь офіційне роз'яснення? Чи знаєте, ви більш детально про це? Як це може виглядати? Чи це буде якась телевізійна, якась трансляція? Так чи це щось буде зовсім іншого роду? Отже, Юстин Бойко, що е, греко-католикам відомо про це і до чого готуватись, так ну відносно відносно цієї. Ідеї президента Великдень онлайн. Мені нічого не відомо, принаймні єрархам наших церков може щось він повідомляв, але наразі деталі я розкрити не можу, мені вони невідомі. Але ми отримали рекомендації майже всі церкви відносно того, як ми повинні провадити Великдень в умовах карантину. Але дозвольте, заки я це скажу. Я би хотів звернути увагу на іншу сторону медалі цієї проблеми, що її ми переживаємо. Бо ми звертаємо увагу на, очевидно, на моменти гігієни, дистанції відношення. Але я би хотів сказати, як священник, ми всі тут священники сидимо, що ця пандемія, яка охопила весь світ, без сумніву має духовну сторону медалі. Коли Ісус Христос прийшов на землю як син Божий, то в нього над головою не світився німб. і не писало на ньому, що він є син Божий. Щойно люди розпізнавали, що це якийсь або один з пророків, або якийсь вчитель великий, і тільки Воскресіння Христове дало зрозуміти, що на землю прийшов Божий Син. Зверніть увагу, що навіть учні Христові, які були свідками чуд, розмноження хліба, оздоровлення хворих ба більше Воскресіння померлого Лазара, вони, коли опинилися в моменті випробування перед Христом, вони втекли від Нього, але Христос не втік від них. Христос після свого Воскресіння повертається до них і каже їм, діти, чи маєте що їсти? І вони його не впізнають, аж коли він попросив їх, щоб вони закинули сіті, і вони закинули і наловили стільки рив, що сіті почали рватися, тоді один з апостолів Іван каже, то Господь. І вони всі зрозуміли, що то є саме Господь, який Воскрес із мертвих. Він прийшов до них в тілі. І треба це пам'ятати. Чому я це говорю? Тому що ми, священники богослови, в ці дні. Намагаємося справді переосмислити цю пандемію. Не думайте, що ми маємо такі готові відразу відповіді на питання, що ми ось так готові до онлайн-церкви. Ми переживаємо також тяжко ці моменти з нашим народом. І ми шукаємо відповіді на це питання. Де? В святому Писанні. Сьогодні один священник відомий, отець Іван Ремарук, здається з Криворівні запостив Фрагмент з книги пророка Ісаї. І він дуже влучний і підходить до ситуації, яку ми переживаємо. Дозвольте, що я його зацитую. Це є книга, 26 стишок, 21, 20 21 пророк Ісая. Ще у свій час говорив так: іди, народи мій, увійди в свої кімнати і замкни за собою двері. Сховайся на час, поки гнів не перейде. Бо ось Господь виходить із свого місця карати мешканців землі за їхню провину, і земля видасть кров, що ввісала в себе, і не таїтиме більше своїх убитих. Коли я сьогодні прочитав ці слова пророка Ісаї, мені аж мороз по шкірі пішов, як вони підходять до нашого часу. Мені здається, що цей час посту. Який ми переживаємо і Великодня повинен зачепити нас не тільки зі сторони гігієни, медицини, але й переосмислення власного життя. Бо я особисто переконаний, і то всі були ознаки, що світ знаходився напередодні якоїсь великої війни світової. Здається, людство так вже загналося, що воно було зупинку, і маленький вірус зупинив все. Я переконаний як священник, що всім нам, незалежно від того, чи ми є віруючі людьми, близько більш вірою чи менш ходимо до церкви, чи ні, потрібно в час карантину зупинитися і переосмислити своє життя у світі, того що переживаємо.